Все, ми в прямому ефірі. Добрий вечір, панове. Тут ми собі сьогодні так файно бавимося, все робимо як має бути. Якщо ви не слухали альбом Лагідний, то можете послухати, бо тут ні за чим цікаво грати не доведеться, а нам дуже цікаво. І переконую вам, що наступний рік буде цікавіший. Ми вже працюємо над третім альбомом. І скоро до літа вийде наш суперхіт «Кока Гаш». І буде дуже багато гашишу, і дуже багато кокаїну в нашому новому сінглі. Можете познімати ці робочі будні. Я просто думаю, що ми як звільнимося, ми просто наберемо. Настусь. Я понял. А ти доки будеш? Наталя передає цьому Павлику. Передавай Наталі цьому. Я понял. Ромчик, передавай Улянчику. Окей, ні, точно. Тоді ми наберемо, добре? Я передаю привіт Юрчика. Добре, що все, ми наберемо після концерту. Я як батя, я вас Після концерту. заходите в інтернеті, де-небудь пишете, Львів, Денсклаб, Лагідний. Зараз буде Я ще передам через Журику. Журик. Все, стрік, тримайся. А ми десь... Тамарочка, де ви є? Ми зараз в барі біля Ні, взагалі дай. Палац Україна, Васильківська, 103. Палац Українка, Васильський. А, це ж так. А ну даєш муху. Віталій Маркович. Можна я вип'ю цей бокал? Пляшка. Пива. Буду пити із за вас. Дуже хочу, щоб ви послухали наш новий альбом, який називається «Лагідний». Тому що ми дуже довго працювали і старалися, що ми тепер ми його випустили. І тепер дуже хочемо, Павло, тобі Малася передає люди привіт. слухали цей альбомчик, і ми там підготували для вас дуже класних 7 пісень. Так що, ну давайте, народ, алло. Для кого ми це все робимо? Вже взяв телефон в руки, раз, два, зайшов. Хочеш на Google Play, хочеш на Apple Music, хочеш на SoundCloud, та на YouTube хоч зайди. Вводиш Денсклаб, Лагідний і слухаєш цілий альбом. Прекрасно. Кожен знайде в тому альбомі щось для себе. Кожен. Хочеш плакати, будеш плакати. Хочеш сміятися, будеш сміятися. Хочеш стрибати, будеш стрибати. Друзі. І за вас. Привіт. А Павло у нас діловий, такий по телефону розмовляє. Може, люди хочуть щось питаються? Люди передають нам привітульки. І кажуть нам, приїжджайте в Абхазію. В Абхазії. В Абхазію. Абхазія то Росія чи вже Грузія? Це анексована Грузія. Ну, але Росія. Да. На жаль, не приїдемо. Звичайно. Павло, тобі Малася передавала привіт, поки ти розмовляв по телефону. Ваня, привіт! Ми теж хотіли би тебе бачити. Ваня нам махає. Танці, козаче, полтавіще з... Прокудін. Слухай, Іване, я вибачаюся, але де ті кури? Коли ті кури будуть? Де ті кури? Іван, я взагалі-то хочу дуже піти, ти обіцяв на які Кури спочатку. Ти мені спочатку кури. Та він мені теж кури обіцяв. Приїду Ті кури. біля цирку, оті були. Так, на Юрсаму. Де ті кури? Бери курку, гриль, горюку і приїжджай. Пише Іван, там і так багато кур. Біля вас. То йди поскубай. О, Наталя Кузьмич нам махає. О, Наталі. А зовсім скоро ми будемо святкувати твоє день народження. І ми приїдемо на нього і будемо дуже сильно тебе вітати. Тому наперед вітати не будемо, але скажемо тобі, що ми тебе дуже любимо, цьому. Цей погляд для тебе. Вона відсилає нам сердечки. Наталя, чекай своє замовлення на весільний торт. У мене мені ще на щось інакше. Ти знаєш, на що ми. Ти знаєш. Пише Кузьміч, а бажаю.
Гарні такі пише також Наталочка. О, пишуть нам, ми такі стильні, ми такі зв'язки. Наталя, оцініть мій лук, будь ласка. У мене мешти з молодого блистящого скунса або дикобраза. Показати ближче. Та все одно не видно, тут щось темно. Ну, не видно, то не видно. Я Наталі покажу Львов. Куди Павлик дівся? О, пишуть, що люблять нас. Оксана Мар'яш. Ми тебе також дуже любимо, Оксана. О, познімаємо Віталія Марковича. Віталій Маркович, передайте всім привіт. Всім привіт. Я передаю всім привіт. Бажаю зичу всім гарного, вдалого сьогоднішнього вечора. Хорошого настрою, оптимізму. І просто. Давай. Народ, заходьте на Google Play, Spotify, iTunes, Deezer, Shazam, всі стрімінгові сервіси та слухайте альбом «Лагідний». Дуже-дуже лагідний. Можу навіть показати, що у нас навіть з'явилися намітки на мерч з альбому «Лагідний». Ось так. Він разом з наступною. Це мені, до речі, Васютик, дякую тобі за те, що ти зробив мені вектор до цього. А Нестору Гуку передаємо вітання і дякуємо за обкладинку нашого альбому «Лагідний». Ви молодчинки, наші. Ми вас любимо. Передай Уляні привіт, Уляна нам махає. Янка, привіт. Дуже тебе люблю. Скоро будемо. Цілую тебе. Павлику, давай щось скажи. Ще раз. Так. Побажаємо, щоб вам був сьогодні хороший настрій. Скоро буде тепло. Ми всі зберемося на шашликах. Пограємо в різбі. Скоро буде відігріється озера, річки, ріки, моря, і ми зможемо разом плавати. А ще краще приходити на наші концерти. До речі, 5 травня в Львові відбудуться дві події одночасно. Ми будемо і там, і там. Це буде Шевченківський гай, і це буде Львів центр на Даху. Будуть дуже цікаві концерти, різні за концерти. Також хочемо вас повідомити, що 9 червня ми будемо виступати на площі Ринок. Як меценати. Тому чекаємо всіх, щоб підтримати дітей. Давайте ще Віталій Маркович. Шеф передає вам привіт. Це від мене. Все, ми з вами прощаємось на цій прекрасній ноті. Скоро ми вийдемо знову в ефір через 10 годин. Задам, передам поганий спорт.